говорю вам, Mr. Ambassador, again, my congratulations, our team, our minister, Chief of Staff. Second time. And which is only remember my previous stint as significantly, and you know, for the positive. So I was. Дуже сильно змінився, вражений прогресом, який зробив Україна. Дуже дякую. Зустріч також, і я його запрошував в Київ з візитом. Дійсно, ми експортуємо в Індію дуже багато. The best time for today. Mr. President, thank you very much. Thank you very much. Yes, I'm very grateful that you have received me. That's for me a great honor. Thank you so much. You're welcome. Thanks. Велику роботу в цьому посольстві Сполучених Штатів Америки, країна Сполучених Штатів Америки, яка країна, яка змогла об'єднати весь світ навколо. I said, very, very, very happy. Особисто президенту Байдену за те, що він підтримував нас між нашими державами, між лідерами. Наші народи довіряють один одному. Very welcome. Hello, Mr. President. To see good you. To see you. Thank you very much. Of course. Thank you very much. And I want from our team, from me, and first of all from our people, to thank you. За вагомі особисті заслуги у зміцненні міждержавного співробітництва, підтримку незалежності та територіальної цілісності України, плідну дипломатичну діяльність, нагороджено орденом за заслуги другого ступеня Квін Крістіну, тимчасово повірену у справах США в Україні січня 2020 року по травень 2022 року. I'll miss you all, but I leave you in very good hands. Thank you so much. Thank you. Thank you.